Вчасно надрукувати бюлетені і запастися пальним для окружних комісій. Центр виборчкому з представниками парламенту та уряду обговорить зміни до закону про публічні закупівлі, щоб устигнути підготуватися до дострокових виборів Верховної Ради. Що, на думку ЦВК, нині загрожує волевиявленню, розкаже кореспондентка сьогодні Наталя Заморська. Тобі слово, Наталю. Аню, майже усі товари та послуги, необхідні для проведення виборів, Центральна виборча комісія повинна закуповувати через тендери. А це і папір, і друк бюлетенів та посвідчень членів комісії, спостерігачів, довірених осіб, і виготовлення плакатів з інформацією про кандидатів, і канцелярське приладдя, і пакувальні матеріали та послуги з транспортування, і пальне необхідне для доставки виборчої документації, навіть пломби для скриньок. Дякуємо за вас. Наразі закон про публічні закупівлі не дає можливості закупити всі необхідні товари і послуги для того, щоб відповідати чітко строкам, встановленим в законі про вибори народних депутатів. Від сьогодні до дня голосування залишилося 55 днів. Фактично ми бачимо, що найкритичніша ситуація, яка пов'язана з виборчими бюлетенями, На те, щоб затвердити форму і текст бюлетенів та провести тендери на їх друк, загалом потрібно близько 70 днів. Тобто провести усі процедури, не порушуючи закону, нереально, розповіли у ЦВК. Центральна виборча комісія не може вчасно і, головне, точно встановити, яка саме форма і який розмір буде виборчого бюлетеня. Оскільки ми просто на момент, коли ми маємо оголосити торги, не знатимемо кількість суб'єктів виборчого процесу. Так само не встигають і вчасно виготовити плакатів з інформацією про кандидатів, бо на момент, коли вони мають вже бути доставлені до комісії на місцях, Центральна виборча комісія лише підписуватиме документи на їх виготовлення. Не краща ситуація із закупівлею інших товарів та послуг. Щоб розв'язати проблему, потрібно внести зміни до законодавства, наголосили у Центрвиборчкомі. Для цього попросили зібрати міжвідомчу робочу нараду і запросити на неї представників Верховної Ради, Кабінету міністрів, профільних міністерств та інших відомств. Попереднє перше засідання такої групи, ми сподіваємося, що воно буде результативним. Ми відразу на цьому засіданні зможемо прийти до якогось результату. Має відбутися в середу. Це дуже критично для Центральної виборчої комісії. У ЦВК очікують, що як варіант така робоча група може вирішити вивести з тендерної процедури закупівлю окремих товарів та послуг, зокрема друк бюлетенів, послуги з транспортування тощо. Але саме це пропонував президент у своєму законопроекті, який Верховна Рада відмовилася виносити на розгляд. Тим часом охочі стати депутатами наступного скликання парламенту уже несуть документи на реєстрацію до ЦВК. Приймати папери почали іще у п'ятницю, і скільки людей вже встигли їх подати, пропоную подивитися в нашому сюжеті. Документи до Центрвиборчкому принесло поки що 4 самовисуванців. Правник з Волині Олег Місірук каже, перелік паперів для тих, хто бажає потрапити в новий парламент, невеликий, тому підготував усе швидко. Сьогодні 41 тисячу гривень застави встиг внести. Маю пакет документів, це ксерокопія свого паспорта, заява про реєстрацію кандидата в народні депутати, також заява про відсутність аліментів, оскільки в мене дружина єдина і неповторна, і в мене немає аліментів і немає таких зобов'язань, але заяву потрібно подати. Самовисуванцям також слід подати автобіографію у паперовому та електронному вигляді і так само передвиборну програму, документ про внесення грошової застави та 4 фотографії. Документи і від самовисуванців, і від політичних партій прийматимуть до 20 червня включно. Жодна з політсил їх досі не подала, бо всі ще мають провести свої з'їзди. Після того, як партії і кандидати подають документи на реєстрацію до Центральної виборчої комісії, у комісії є до 5 днів для того, щоб вирішити і зареєструвати чи не зареєструвати того чи іншого кандидата. І, власне, 25 червня всі вже дізнаються імена всіх кандидатів в народні депутати.
Наступного дня, тобто 26 червня, має відбутися жеребкування. Визначатимуть, у якій послідовності назви партій надрукують у бюлетені. Після цього затвердять його форму і розмір. Прізвища кандидатів у мажоритарних округах надрукують за абеткою. Передумати і знятися з перегонів політсили та самовисуванці зможуть не пізніше, ніж за 2 тижні до виборів. А результати голосування Центрвиборчком має офіційно оприлюднити до 10 серпня. Наталя Заморська, Валерій Савицький, Олександр Колодяжний. Сьогодні канал «Україна».